Слава Богу! Я дуже радий бачити таке велике собрання Божих дітей. Дорогу до цієї церкви Господь показав мені, моїй сім'ї, через вашу молодь, яка кілька років назад посвятила нашу церкву в Одеській області, невеличке містечко Вилкове. І коли я спитав цю молодь, так прекрасну молодь, а ви звідки з Сакраменто? То я зрозумів тоді, що коли ми приїдемо сюди, пролетимо, то я вже знаю, в яку церкву нам піти. І коли ми два тижні назад прилетіли в Сакраменто, перед нами не стояв вопрос, куди ми підемо, в яку церкву нам Бог уже сказав, слава Господу. Я дуже радий сьогодні бути тут, на цьому місці. І хай Бог благословить сьогодні кожного з нас, щоб ми, приходя в Божий дом, цінили тим, що дає нам сьогодні Господь таке прекрасне общення. Читаю Слово Господнє, книга пророка Ісаї, 48 глава, 17 стих, такі слова. «Так говорить Господь, Іскупитель твой, Святой Ізраїлєв, я Господь Бог твой, научающий тебя полезному». И ведущий тебя по тому пути, по которому должно тебе идти. А если бы ты внимал заповедям моим, то да мир твой был бы как река, и правда твоя, как волны морские. Слава Господу! И каже Господь до нас, я искупитель твой, святый Израилев, я Господь твой, научающий тебя полезному, и ведущий тебя по тому пути, по которому должно тебе идти. Дорогі мої, Бог бачить моє серце і серце кожного з нас. Бог бачить, які ми є перед Ним. У нас є сьогодні недостатки, у нас є сьогодні порой пороки, які проявляються в нас. І Бог хоче всіх нас довести до неба. І тому Господь кожного з нас веде определеною дорогою, дорогою, якою нам треба пройти, дорогою, якою нам необхідно пройти, щоб нам бути готовими, щоб нам бути такими, якими нас би могло прийняти небо. І Він навчає нас полезному на цій дорозі, хоча порой вони нам ці дороги кажуться, знаєте, не солодкими. Но треба йти цими дорогами і за все дякувати Богу. І я читаю Слово Господнє, книга пророка Єзекіїля, 17 глава, 1 стих, 24. «І узнають всі дерев'я полевые, що я Господь. Високое дерево понижаю, низкое дерево повищаю, зеленеющее дерево иссушаю, а сухое дерево делаю цветущим». Я Господь сказав і зроблю. І сьогодні, дорогі мої, Господь хоче кожного з нас зробити цвітущим деревом. Як написано в 91-му псалмі, насаджені в домі Господнім, вони цвітуть во дворах Бога нашого. Вони в старості плодовиті, сочні і свіжі, чтобы возвещать, что праведен Господь, твердыня моя, и нет неправды в нем. И чтобы мы с вами, как насажденные в доме Господнем, цвели и благоухали благоуханием Иисуса Христа. Бог ведет нас определенными дорогами, научает нас полезному, бо Він наш Бог, слава Ему! Я вспоминаю место Священного Писания, книгу пророка Даниила, де цар Навуходоносор побачив сон. Ви знаєте, це місце писання. І Даниїл розказав йому значення цього сна. Він бачив високе дерево, дуже високе. І ви знаєте, коли Господь повів цього царя определенною дорогою, то в кінці, після цієї дороги, цар сказав,
Нині я Навуходоносор славлю, превозношу і величаю царя небесного, котрий всі діла істини і путі праведні, і котрий силен смирить ходящих гордо. Дорогі мої, хай Бог благословить сьогодні кожного з нас, щоб ми сьогодні, якою б дорогою не вів би нас Бог, може сьогодні в мені першу є якась гордость. І Бог знає, як повести мене. Може не хватає порой смирення. Бог знає, кудою повести мене, щоб це все удалилося із мого серця. Щоб я в кінці прославив Господа і возблагодарив за ту дорогу, якою він провів. Я вспоминаю одне пророчество, там в нас церкві для однієї сестри, яка йшла нелегкою дорогою. І Бог сказав їй: я бачу твою дорогу, я бачу твій хрест нелегкий. І Бог каже: подивись на мене. Ісус каже: я ніс цей хрест один, і не було помагаючого, а ти не одна. Несеш свій хрест, бо я йду з тобою. І далі Бог сказав: і коли ти пройдеш этот путь і посмотриш назад, ти скажеш: Господи, я благодарю тебе за цю дорогу, за цей путь, тому що тільки на цій дорозі я знайшла те, що треба для душі моєї. Слава Господу! І Бог знає, якою дорогою провести, бо Він наш Бог, навчаючий нас полезному і ведучий по тому путі, по которому нам должно пройти. Якось пару років тому наші друзі з Ровенщини пригласили нас на одне служіння, там приїжджали брати з Румунії, один брат, його звали Сержіо Нікеску. Ми з жінкою взяли білети на поїзд і з Одеси поїхали на Рівне. І ви знаєте, цей чоловік був без обох рук. Може, ви коли бачили його свідчення, в нього так не було, обидві руки, в 10 років він попав під велике напряження. І коли він каже: я проснувся в госпіталі і подивився на себе, він сказав: Боже, навіщо? Господи, для чого ти оставив мене жити? І він каже: я не один рік боровся з Богом. Чого така дорога? Чого таким путем, Боже? І коли він вже, знаєте, став взрослим, це пройшло, мабуть, з десяток років, він каже: однажды я став перед Богом і сказав: Боже, я благодарю тебе за все, що ти мені дав. Я благодарю тебе за все, що ти в мене забрав. І благодарю тебе за все, що ти мені залишив. Слава Господу! Дорогі мої, Бог знає. Бог знає, якою дорогою провести мене і кожного з нас. Щоб нічого плохого, то що не угодно Богу, не залишилося в нас. А тільки то добре, яке хоче сьогодні Бог бачить у нас. І Бог веде, слава Йому. І я вспоминаю Неємана, який прийшов до Божого пророка, і той каже йому: іди і 7 раз окунись в Йордані. Реакція Неємана була неоднозначною. Я думав, він вийде, він зараз руки положить. А що, Авана і Фарфар не такі самі? Бог знав. Авана і Фарфар тобі не поможуть. Тебе треба в Йордан. Тебе треба туди окунути. Тому що на тобі проказа. І не один раз, а 7. Брати, сестри, як про ми не можемо в нашому житті
согласиться з волею Божою, Господи, чого такою дорогою? А що другою не можна? Бог знає, не можна. Не можна тільки до Йордана. І порою нас Бог не один раз окунає туди. І буде окунати до тих пір, поки проказа може з мого серця, вона не одійде. І я не вийду з того Йордана чистим і угодним Господу. Але хай Бог благословить, щоб я і кожний з нас, ми були благодарні Богу. Дорогі мої, може хтось сьогодні є сльози перед Богом, Господи, тяжко, не можу. Господи, нелегкий хрест, тяжка дорога. Але Бог знає, і ми співаємо такий псалом: одна дорога є на небо в погибель, тисячі дорог. Хай Бог благословить, хай Бог поможе нам, брати і сестри, щоб ми завжди смирали свої серця перед Господом. Вспоминаю, коли Іосиф побачив в Єгипті своїх братів. Вони не пізнали його, а він стояв і дивився на них і каже їм: ви, може, соглядати їм? І прийшли вивідати цю землю. А вони кажуть йому: ні, ми діти одного батька. І далі кажуть: ми люди чесні. Ви знаєте, коли я прочитав це місце, священного писання, думаю: Господи, якби я був на місці Іосифа, я, мабуть, тут би зірвався. Вони так поступили з рідним братом. Скільки вони принесли ту одежу, вони прийшли з обманом до Іакова, який так тяжко переживав втрату свого сина, який, може, не раз дивився на ці окровавлені одежди і плакав перед Богом, а вони мовчали, бачачи біль батька. Вони мовчали і не сказали йому правди. І вони прийшли і кажуть: ми люди чесні. Я їх не суджу, брати і сестри, але на місці Іосифа я, мабуть, зірвав і сказав: де ваша чесність? Ну, добре, що то був не я. І порой Бог учить нас і мене, щоб в таких ситуаціях ми проявили кротость. Ми проявили смирення, і вместо того, щоб укорить брата. Іосиф, пам'ятаєте, розплакався, обняв. І каже: я брат ваш Іосиф, не бійтесь. І коли Яков помер, брати все-таки злякались. Вони прийшли до Іосифа, і написано в Слові Господньому, і сказали: вот ми раби тебе. І сказали Іосиф: не бойтесь, ібо я боюсь Бога. Вот ви умышляли проти мене зло, но Бог обратил то в добро, щоб зробити то, що тепер є, сохранить жизнь великому числу людей. Брати і сестри, як хоче Бог, щоб ми всі мали життя. Сьогодні дітки говорили: життя зі збитком. Но для того, щоб ми мали життя, для того, щоб ми війшли в небо, нас треба провести різними дорогами, і для кожного своя, щоб відпала всяка проказа. Щоб, якщо є високе, воно понизилося, і щоб ми засвіли во дворах дома Господня. І Іосиф сказав: вот ви умисляли проти мене зло, но Бог обратив это в добро. І, може, сьогодні дорога, якою ми йдемо, нам кажеться недоброю, злою, тяжкою. Але я знаю, що для кожного з нас Бог цю дорогу повертає на добро. Щоб в кінці цієї дороги кожен з нас сказав: Боже, я благодарю тебе, що ти привів мене іменно цією дорогою. Бо тільки на цій дорогі я знайшов чи знайшла те, що потрібно мені
для душі моєї. Те, що дозволить мені війти в небо і там прославить Бога небес. Слава йому навіки. І нехай Бог благословить. Я не знаю вас, брати і сестри. І може комусь мені дуже тяжко, хто є сльози, йдя нелегкою дорогою. Я вірю, що ця дорога від Господа приготовлена для кожного з нас, щоб ми війшли в небо, в чистоті і святості. Бо написано, щоб не було не тільки п'ятнань порока, а нічого подобного на одежі Церкви Христової. І нехай Бог благословить всіх нас і поможе всегда за все дякувати Бога, бо Він сказав, я твій Бог, навчаючи тебе полезному і ведучи тебе по тому путі, по которому должно тебе йти. І нехай ім'я Господнє буде благословене і прославлене в нашому житті. Амінь.